В Ужгороді на кар'єрі втопився 17-річний юнак. Як з'ясували правоохоронці, загиблий з товаришем відпочивав на водоймі. До поліції надійшло повідомлення від 18-річного ужгородця про те, що він, перебуваючи на кар'єрі зі своїм товаришем, втратив товариша з поля зору. Йшла мова про 17-річного мешканця села Минай. Слідча оперативна група, яка прибула за викликом, сконтактувала з матір'ю зниклого. Жінка звернулася із заявою до поліції про зникнення сина. Сьогодні о 10:08 тіло хлопця було знайдене. За фактом смерті неповнолітнього поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 115. А для встановлення остаточної причини смерті тіло загиблого відправили на експертизу. Попередньо йде мова про те, що тіло без ознак насильницької смерті. За півроку це вже третя смерть на водоймі, а тому співробітники поліції звертаються до громадян бути обережнішими та уважними під час відпочинку на водоймах.